Пане Юрію, чи налагодився зв'язок у нас? Добрий вечір, ще раз вам. Добрий вечір, я вас чую, ви мене Чую. чуєте? Так, Так, тепер і ми вас добре. чуємо. Ми тут з Павлом Жебрівським говоримо про процес деокупації українських територій, українського Донбасу. Ну і, зокрема, в контексті паспортизації. Як ви, пане Юрію, бачите вихід із цієї ситуації? Бо вона досить непроста там насправді. Та що ми маємо робити з цими людьми, коли повернемо ці території повністю вже під наш контроль? Чи має це бути повна амністія? Чи маємо ми пробачити такий крок? Так, чи маємо розбиратися в конкретному випадку кожному окремо, абсолютно Чи може індивідуально всіх підходити? позбавити Чи всіх громадянства тих, одразу хто взяв позбавити російський громадянства? паспорт? Ну, дивіться, на сьогоднішній день, що стосується амністії, у нас є закон про непритягнення до відповідальності, який був на окремих по подіям на окремих територіях Донецької та Луганської області. Він був прийнятий ще в 2014 році. Він не введений в дію. Тому що він вводиться в дію наступного дня після того, як там відновляється влада України. Там дається місяць термін для того, щоб люди, які приймали участь в тих чи інших подіях, прийшли до правоохоронних органів і повідомили про це. І на підставі цих повідомлень вони звільняються від кримінальної відповідальності, окрім тих випадків, які там прописані чітко, це тяжкі, особливо тяжкі злочини, це вбивство, викрадення, гвалтування, ну і так далі. Там перелік цих законів. Він є. Що стосується тих людей, які отримали російське громадянство. Я сьогодні зранку дивився, 611 тисяч офіційно, згідно даних Міграційної служби Російської Федерації, по цій процедурі отримали громадянство. Частина з цих людей, причому досить значна частина, це люди, які проживали і проживають на території Російської Федерації. І у них, вони давно вже пробували отримати громадянство Росії, вони давно виїхали з України і повністю втратили зв'язок. І зараз, завдяки цьому закону, вони поприймали громадянство. Ну так, в ОРДО, досить... виходить, не отримують російські паспорти? Отримують. Отримали всі військовослужбовці незаконних військових формувань, поліції, так званої служби безпеки, у них там Міністерство государственної безпеки і такі схожі структури. Зрозуміло, що люди, які отримали таке громадянство, згідно діючого сьогодні у нас законодавства, можуть втратити громадянство, якщо буде доведено, що вони отримали добровільно громадянство Російської Федерації. Це не означає, що їх треба виселити якимось чином. Я думаю, що досить значна частина цих людей під час звільнення залишить територію України і виїде в Російську Федерацію. Особливо ті, які мають на руках кров і мають злочини, які вони вчинили. А інші люди, які будуть... Ну, там треба буде розбиратися фактично з кожною людиною окремо. Когось і справді хтось втратить громадянство. Вони будуть жити... працювати, робити все, але громадянами України вони вже на той момент не будуть. Почули, це пане Юрію, та права зафіксували. У виборах і все інше. Дякуємо дуже, що ви доєдналися. Юрій Гримчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій 17-19 років. Ну, власне, ви вже зазначили про дипломатичний шлях вирішення